Помилка пілотів – основна версія авіакатастрофи в аеропорту Шереметьєво. За поширенням брехні Facebook видалив майже сотню російських фейкових акаунтів. Зима повернулася, в Карпатах снігопади заметіль у Франції та Німеччині. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Черговий воєнний злочин окупантів на сході країни. Попередньої доби з потужних мінометів бойовики двічі обстріляли житловий сектор села Тройське в Попаснянському районі Луганської області. Жертв серед мирного населення вдалося уникнути, звітують у штабі ООС. На фронті поранений один український військовий. Ворог 12 разів обстріляв позиції об'єднаних сил. Противник накривав вогнем із БМП, гранатометів, різних систем великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. За даними розвідки, минулої доби 5 окупантів знищено. Про ситуацію на фронті детальніше у репортажі Ігоря Левенка. Весна. Усе довкола зеленіє. Утім, армійців на передових позиціях то не надто тішить. Адже це ідеальний період для роботи снайперів. Були втрати від пулі снайпера. Мар'їнка – містечко, через яке пролягає лінія розмежування. Гаряча точка на фронтовій мапі, звідки найчастіше надходять повідомлення про вбитих і поранених від куль ворожих стрільців. Днями у Мар'їнці снайпер окупантів застрелив 50-річного бійця. У штабі операції об'єднаних сил запевняють, жодна смерть українського солдата не залишиться без покарання. Якщо хто-нібудь із бойців ВСУ, будь-який боєць на лінії розгорячення погибає, туди автоматично відправляється рекастровочна група, яка виясняє обстоятельства. І група вже готується, якщо буде підтвердження, що це снайпер, група видвигається туди немедленно. Це спецпризначенці з підрозділу контрснайперської боротьби. Еліта українського війська і гроза ворожих стрільців. Якщо ми приїжджаємо туди і снайпер там є, ну, процентів 80-85, це точно ми його можемо виявити і уничтожити з будь-якої системи вооруження. Наші бійці розповідають, найнебезпечніші снайпери, які приїздять до України з Запоребрика. Ми знаємо, по яким містам вони їздять, і постійно тримаємо руку на пульсі цих міст. Мар'їнка входить в їх число. Огидні способи – це коли ворожі стрільці намагаються виявити супротивника на живця. Нерідко в ролі такого живця використовують українських полонених. Натомість дуелі з українськими снайперами для окупантів не раз ставали останніми. Дуже багато підтверджень по перехватам, по іншим явним признакам, що снайпер з цієї сторони буває уничтожений. І після кожного такого повідомлення солдати в окопах зітхають з полегшенням. А це звичайні піхотинці, які несуть на своїх плечах тягар війни. З Донецької області Ігор Левенок, Вадим Ривун, Віталій Юденко, телеканал «Інтер». Президент Петро Порошенко призначив нового командувача об'єднаних сил на Донбасі. Замість Сергія Наєва українських бійців на фронті очолить Олександр Сирський. Він прийшов від командира взводу до заступника начальника генштабу. Спочатку війни керував одним із секторів оборони. Посла Сполучених Штатів в Україні Марію Йованович відкликали з посади. У Держдепі цю ротацію назвали плановою. Дипломат уже відбула до Вашингтона. До призначення нового посла США його обов'язки виконуватиме тимчасовий повірений, кандидатуру якого ще не визначили. Сполучені Штати занепокоєні агресивною поведінкою Росії в Арктиці. Про це у виступі перед засіданням Арктичної ради у Фінляндії заявив державний секретар США Майк Помпео. За його словами, Кремль незаконними методами хоче отримати від інших держав дозвіл на проходження північним морським шляхом. Держсекретар попередив, у разі відмови від виконання цих побажань, російська влада може застосувати військову силу, як це відбувається в Україні. Дії Росії потребують особливої уваги не тільки через її розміри, а й через постійні територіальні зазіхання. 13 тисяч людей уже загинули через агресію Російської Федерації в Україні. Те, що територія Арктики менш досліджена, не означає, що тут не працюватимуть закони. Facebook видалив майже сотню російських фейкових акаунтів, що поширювали брехню про Україну. Пропагандисти використовували фальшиві облікові записи для сторінок та груп, де публікували неправдиві новини про війну на Донбасі та українсько-російські відносини. Деякі ресурси налічували від 30 до 80 тисяч підписників. Інформацію про таку активність вигаданих акаунтів адміністрація соцмережі передала правоохоронним органам.
Прокуратура Івано-Франківської області затримала підприємця, який надав послуги туристам з Білорусі. Його звинувачують у допуску до експлуатації технічно несправних транспортних засобів. Нагадаю, напередодні вантажівка, яка перевозила 22 туристів до місця сплаву по Огірській річці, зірвалася у 40-метрове урвище. Троє людей загинули, 10 травмовані. Медична експертиза вже підтвердила, що водій був на підпитку, його теж затримали. Автомобіль ще знаходиться у річці. Коли вже його дістанемо, потрібно його оглянути і подивитися, наскільки він був обладнаний для перевезення пасажирів. Тому що в технічній документації автомобіля є відмітка про те, що в кузові можна перевозити пасажирів, однак ми не знаємо, наскільки місць для цього обладнано. На момент падіння автомобіля 16 людей самотужки врятувались, вистрибнувши з автомобіля під час падіння. Решта людей впали разом з автомобілем в річку. Рятувальники за допомогою спеціального спорядження дістали цих людей з води на берег. Машину, автомобіль за допомогою технічних засобів було поставлено на колеса, і тоді вже виявлено тіла трьох загиблих людей в салоні. Поліція затримала підозрюваних у вбивстві заступника начальника Баришівського відділення поліції Антона Павленка. Під час спецоперації «Сирена» заарештували двох чоловіків із Черкас. У їхньому автомобілі знайшли два пістолети Макарова, револьвер та набої. Під час обшуку ще однієї машини у передмісті столиці вилучили пістолети, наркотики. Чи причетні затримані до вбивства поліцейського, з'ясовують слідчі. Зараз ця зброя направлена на проведення експертиз. Із затриманими проводяться слідчі дії. Вони затримані за статтею 263 Кримінального кодексу України. Це незаконне поводження зі зброєю. І в подальшому слідчі будуть їх допитувати, що вони там робили, в який спосіб вони туди потрапили, до кого вони приїхали і чому така зброя з глушниками знаходиться в салоні автомобіля. Журналіст-розслідувач Вадим Комаров залишається у вкрай тяжкому стані. У суботу його жорстоко побили у середмісті Черкас. Знайомі та рідні пов'язують напад з професійною діяльністю Вадима. Кого підозрюють, розповість Станіслав Кухарчук. Ось так непритомного Вадима Комарова медики везли на операцію. Майже дві години хірурги видаляли з рани на голові уламки кісток. А потім були змушені ввести чоловіка в медикаментозну кому. Після такої травми летальність складає десь порядка 50-60%. У пацієнта три рани на голові зафіксовано. І одна з них, на жаль, виникла така вкрай тяжка. Травма, припущення моє, була нанесена тупим граненим предметом. Непритомного Вадима в суботу зранку знайшли випадкові перехожі, які викликали швидку. Чоловік лежав у калюжі крові на тротуарі в центрі міста. Навіть рясні дощі не змогли змити пляму крові на місці нападу на Вадима Комарова. Рівно 9:24 він із покупками повертався з центрального ринку. І, за словами дружини, після цього мав намір зайти до головного управління Нацполіції. Але не дійшов туди якихось 500 метрів. Саме на цьому місці журналістові завдали три потужні удари по голові. Попри жвавий рух на цій вулиці свідків, які бачили нападника, поки що не знайшли. У тому, що замах на журналіста скоєно на замовлення, його колега Валерій Макеєв навіть не сумнівається. Це було пов'язане з його професійною діяльністю. Те, що, як ви знаєте, жодних речей в нього викрадено не було, там не було що особливо викрадати. З іншого боку, що підстави, то і резонансні справи, які він розслідував, що він публікував, то їх було досить, щоб комусь насолити. У день нападу поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисні тяжкі тілесні ушкодження». Щоправда, наступного дня статтю перекваліфікували як замах на умисне вбивство. Слідство зараз працює в активній фазі, тобто встановлює і свідків, і очевидців події, збирає повну ту інформацію, щоб для встановлення особи чи осіб, які вчинили дане кримінальне правопорушення. Правоохоронці просять усіх, хто був очевидцем нападу на журналіста, не зволікати та звернутись до поліції. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаси.
Травневий сніг у Карпатах. Замело села Рахівщини та Верховини, що на Івано-Франківщині. Засипало й дороги Яблунецького перевалу. А стовпчик термометра на високогір'ї опустився до позначки у 3 градуси морозу. Синоптики оголосили штормове попередження. Кажуть, що найменше 3 дні чекати потепління не варто. Відчутно похолодало і на Закарпатті, в області пройшов дощ із градом, а в гірських районах сніжило. Там випало достатньо много осадків, за добу там порядка 20 мм, но спочатку був дощ, потім переходив мокрий сніг, а от уже під ранок ми смотрели в веб-камері, там уже просто сніг йшов. Ну, а поки буде зберігатися холодна погода, неустойчива, потепліть буде постепенно, десь до середини мая. Засипало снігом і Центральну Європу. Хуртовини розгулялися в Нідерландах, Бельгії, сході Франції та півдні Німеччини. Подекуди товщина снігового покриву сягає 15 сантиметрів. Раптова негода ускладнила ситуацію на дорогах. Зберігається загроза ожеледиці. Опади приніс холодний циклон з півночі. Температура в деяких регіонах знизилася до 2 градусів тепла. За прогнозами, потепління передбачається ще не скоро. У Львові будуватимуть сміттєпереробний завод. Міністерство екології погодило необхідні документи. Початок робіт запланували вже на вересень. Але зосталися кілька нерозв'язаних проблем. Яких? Знає Христина Гашенко. У руках заступника міського голови чи не найважливіший документ на 9 сторінках – аргументи Мінекології. Чому дозволили будівництво заводу? З фахівцями найвищого рівня, це Мінекології, зроблено аналіз проєкту, аналіз всіх чинників сусідніх підприємств поруч, екології, річок і всіх інших речей. І висновок однозначний. Реалізація цього проєкту не несе ніякої загрози ні довкіллю, ні екології, ні мешканцям. Хоча цей дозвіл має деякі зауваження, кажуть у міськраді. Нам належить передбачити в складі комплексу додаткові очисні споруди для всіх, так як тут сформульовано, промислових стоків, в тому числі навіть і дощової води з території комплексу. І це буде зроблено. За попередніми підрахунками, будівництво сміттєпереробного заводу коштуватиме 25 мільйонів євро. Кредитує роботи Європейський банк реконструкції та розвитку. Ще майже 7 мільйонів євро готовий виділити Львів зі свого бюджету. За першість у тендері змагаються компанії з Австрії, Німеччини, Польщі та Греції. Сміттєпереробний завод будуватимуть ось тут, на околиці Львова, неподалік очисних споруд водоканалу. Для підприємства передбачили 10 гектарів землі. Жодних житлових будинків поблизу немає. Найближче за кілометр до майбутнього заводу – село Муроване. Ще восени на громадських слуханнях жителі одноголосно виступили проти. Зіпсується екологія. В нас і так тут є завод ДБК, асфальт там роблять, який так само шкодить навколишньому середовищу. А поставлячи мусоропереробний, це взагалі буде катастрофа екологічна. Недоречним будівництво заводу в місті вважають і в обладміністрації. В першу чергу треба шукати подальше від житлового масиву. Там із водоканалу чути запахи. Тобто екологія там вже потребує покращення. А ще поставити там завод і вся інфраструктура та, яка буде, скажімо, ті вантажівки, які їздити на цей завод, перероблятися, ну, я думаю, що це буде недоречно. У Львівській міськраді стверджують, санітарних умов дотримано. Міський проєкт, це місто визначило на своїй території необхідність будівництва важливого елементу міської інфраструктури. І коли ми отримаємо останні погоджені документи, ми розпочнемо будівництво. Останню згоду на початок зведення підприємства має дати Державна архітектурно-будівельна інспекція. Її рішення у міськраді чекають у вересні. Тоді ж і розпочнуть роботи. Христина Гашенко, Юрій Голубінко, телеканал «Інтер», Львів. Він хоче рости як звичайна дитина, але в свої 3 роки вже знає. Його життя кожного дня забирає смертельна недуга. У Тимофійка порушення роботи печінки. Жодне лікування, кажуть медики, неефективне. Єдиний вихід – трансплантація. Зволікати з нею не можна. Пожарна машина, що робить? Тут стояла. Тушить пожар, так. Да. Від народження, розповідають батьки, Тимофійко має проблеми зі здоров'ям. Його шкіра жовтіє, а згодом на ній з'являються синці. Від самого народження Тимофійчик був неспокійний. Він дуже кричав, в нього були проблеми з животиком. Лікарі заспокоювали, що це в кожної дитини так. Були нестабільні печінкові показники, вони постійно стрибали, і дитина, вона просто не спала, не гралася. Він себе розтирав з такою силою, що
прям до крові. Встановити діагноз трирічному Тимофійку в Україні не могли понад рік. Спершу, пригадує мама хлопчика, вирішили, що це алергія. Але свербіж дедалі посилювався, почались кровотечі, а призначене медикаментозне лікування більше не допомагало. Зробили генетичний аналіз в Європі, він підтвердив наявність генетичного захворювання. Відстає в вазі, в розвитку фізичному, він не засвоюється в нього ні мікроелементи, ні вітаміни. Звісно, ми все це поповнюємо медикаментозно, там вітаміни уколами, крапельницями, але воно все одно печінкою вони недостатньо засвоюються, і в дитини страждає фізичний і інтелектуальний розвиток. Хвороба Байлера, тобто порушення у роботі печінки. Такий діагноз встановили Тимофієві лікарі за кордоном. Насамперед, це ускладнення, які будуть надалі. Це гепатит, це можуть бути шлункові кровотечі, це ускладнення від інших органів і систем, саме за рахунок того, що печінка не функціонує. Спасінням є пересадка печінки від рідного донора. Нині хлопчикові потрібна термінова трансплантація. Її вартість – понад 120 тисяч євро. Ця сума для родини Тимофійка захмарна. Але рідні сподіваються, що з допомогою небайдужих таки вдасться зібрати необхідні кошти, і хлопчик повернеться до повноцінного життя. Івана Ілліна, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер». Родина маленького Тимофійка просить усіх небайдужих допомогти врятувати життя хлопчикові. Реквізити його мами ви зараз бачите на своїх екранах. Їх також можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Авіатрощу російського літака «Сухой Суперджет-100» у Шереметьєво спричинила помилка пілотів. Саме такою є основна версія слідчої групи. Фахівці знайшли дві чорні скриньки, наразі вони розшифровані не повністю. Попередньо вдалося встановити, що екіпаж лайнера скоїв кілька помилок при посадці. Також звинуватили працівників наземних служб у надто повільній реакції. Через авіакатастрофу, у якій загинула 41 людина, у Вільнюсі скасували всі рейси російських лайнерів «Сухой Суперджет-100». У Мексиці розбився літак зі спортивними фанатами. Приватний борт, яким летіли 18 пасажирів та троє членів екіпажу, зник із радарів напередодні у гірській місцевості. Повітряне судно прямувало з Лас-Вегаса до Монтерея. Ним додому після поєдинку у США поверталися вболівальники мексиканського боксера Сауля Альвареса. До пошуку літака залучили рятувальників та військових. А в Празі люди вийшли на антиурядовий протест. Близько 20 тисяч мітингарів заповнили Староміську площу. Виступають проти призначення нового міністра юстиції Марії Бенешової. За їхніми словами, вона намагатиметься захистити прем'єр-міністра Андрія Бабіша, якого звинувачують у шахрайстві з коштами ЄС. У 2008 році родина очільника уряду викупила старовинний маєток і вирішила переобладнати у люксовий конференц-центр «Гніздо Лелеки». Сума реконструкції – 350 мільйонів крон, із них 50 мільйонів – грант Євросоюзу на підтримку малого бізнесу. Ми вимагаємо відставки уряду та прем'єр-міністра. Зараз найголовніше – відстояти свободу та чесність судів. Це вже другий протест за незалежне правосуддя. Поліція висунула звинувачення прем'єрові Бабісу 17 квітня. А наступного дня він змінив міністра юстиції на жінку, яка протягом 2 років заявляла, ніби обвинувачення – це просто політична інтрига. Таке кадрове рішення може вдарити по судовій системі та вироку у справі прем'єра. У Мексиці відзначили національне свято Сінко де Майо. Це річниця перемоги місцевого населення над військами Наполеона. І через 1,5 століття ця подія – велика гордість для мексиканців. Як вшановують пам'ять героїв, знає Ольга Жидецька. Ми
На вулицях Пенуна, передмістя Мехіко, справжні військові однострої, прапори та завзяття. От тільки постріли з гармат і рушниць бутафорські. Святкувати Сінко де Майо от уже 167 років поспіль тут виходять чи не всі жителі містечка. Битва при Пуеблі 1862 року стала золотою сторінкою мексиканської історії. Тоді, попри всі складнощі, місцеві війська розгромили 6,5 тисяч добре озброєних французьких вояків, які за наказом імператора Наполеона мали відновити панування митрополії за океаном. Реконструкція битви – неодмінний атрибут святкування. Його традиції передаються від покоління до покоління. Ми презентуємо історичну подію. Я французький солдат і завжди представляю іншу сторону. Не тому, що просто хочу, а тому, що так робив ще мій дід. Це така традиція. Якщо ваші пращури виконували якусь роль, то й тобі доводиться. Не залишаються осторонь і жінки. Щоправда, їхня місія мирна – нагодувати всіх гостей та учасників свята. Ми готуємо тако для всіх, хто прийде, і своїх, і чужих. Так мене вчила ще моя мама. Такий тут звичай. І, як каже моя невістка, будемо дотримуватися його, поки живі. Сінко де Майо – одне з найулюбленіших свят мексиканців. Його відзначають по всій країні бучними фестивалями та карнавалами. У деяких районах святкування розтягуються на цілий тиждень. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». У Франції заборонять ганяти тротуарами на електросамокатах та скутерах. Нові правила мають набути чинності від вересня. Обмеження запроваджують через бум продажів електричних засобів пересування. Мовляв, їх некерована навала створює незручності для пішоходів. Водіям електрогаджетів дозволять рухатися проїжджою частиною чи велосипедними доріжками. Порушників каратимуть чималими штрафами – на 135 євро. Винятки робитимуть лише для тих, хто штовхатиме свого двоколісника хідником із вимкненим двигуном. 300 дронів осяяли небо над Бангкоком. Дивовижне світлове шоу завершило триденну церемонію, присвячену коронації нового тайландського монарха Раммі X. Завдяки комп'ютерній програмі безпілотники розкривалися в темряві чудернацькими візерунками, складалися у світловий портрет короля та побажання довголіття новому правителеві. Дружина принца Гаррі Меган Маркл напередодні народила хлопчика. Традиційної фотосесії на східцях лікарні не було. Разом молода сім'я планує з'явитися на публіці лише за кілька днів. Де народжує герцогиня, тримали у секреті. Неймовірніше, пологи відбувалися вдома у Вінздорі. Новоспечений батько принц Гаррі повідомив, що мама і немовля почуваються добре. Це найдивовижніший досвід у моєму житті. Я навіть не уявляю, як жінкам вдається творити такі дива. Це просто за межами мого розуміння. Ми з Меган надзвичайно щасливі і дуже вдячні всім, хто дарував нам свою любов та підтримку. На Шрі-Ланці врятували двох слоненят. Вони впали у тісну глибоку яму і не могли вибратися самотужки. На допомогу тваринам приспіли місцеві жителі та екологи. 4 години вони розкопували стінку глиняної пастки, щоб звільнити слоненят. Одного з них довелося ще й скерувати до лісу, де на нього чекала збентежена матуся. Античні пам'ятки в поєднанні з сучасним мистецтвом. Незвичайну виставку відкрили на грецькому острові Делос, де зосереджені об'єкти давньої архітектури. Серед мальовничих руїн розмістили 29 робіт відомого британського скульптора Ентоні Гормлі. Автор ретельно підбирав і розташовував фігури так, щоб вони органічно вписувалися в тутешні краєвиди і підкреслили зв'язок мистецьких епох. Це перша така акція на острові, внесеному до переліку культурної спадщини ЮНЕСКО. Триватиме експозиція до жовтня. Це надзвичайна перевага, але водночас і відповідальність – бути першим живим художником, що перебуває на цьому острові за останні 2000 років. Для мене це не просто виставка, це діалоги з часом. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. Побачимось завтра о півдні.